Основна теорема, про ми з вами казали, мають місце кожне з трьох тверджень, які є рівносильними. Так? І перше твердження полягало в тому, що многочлен до нульового степеня над полем комплексних чисел має щонайменше один комплексний куб. Оце зараз і доведемо, це твердження. І так, розглянемо многочлен P від Z вигляду Z степені N плюс A, N без одиниці, Z степені N без одиниці, плюс і так далі, плюс A перше Z, плюс A нуле B, з кільця многочленів над полем комплексних чисел, з кільця многочленів над полем комплексних чисел. Так, і теорему доводимо, твердження говорить про що? Про те, що існує щонайменше один корінь, а ми будемо доводити від супротивного. Тобто припустимо, що оцей многочлен коренів немає. Так? Припустимо, що цей многочлен коренів немає. Значить, оцю частину, оці останні n доданків, ми позначимо через b від z. Оці останні додатки позначимо через P від Z. Тоді наш многочлен P від Z можна подати у вигляді Z степені N плюс B від Z. Причому, що нам відомо, що N має бути не менше за одиницю, так? Ну це за умовою теореми, тому що множина має бути не нульового степеня. І за нашим припущенням він немає коренів. А це означає, що а нульове має бути точно відмінним від нуля. Чому а нульове має бути відмінним від нуля? Бо якщо а нульове дорівнює нулю, то тоді z дорівнює нулю буде коренем цього многочлену. Так? А ми стверджуємо, що він коренів не має. Так. Чудово. Тепер рухаємось далі. Кожне комплексне число можна подати в тригонометричній формі. R косінус фі плюс І синус фі. Ну, де R у вас якесь число, ну, можна вважати більше за 0, так? Да? R більше за 0. Тоді за формулою Муамера Z степені N буде дорівнювати R степені N косінус N фі плюс І синус фі. N фі. А тепер увага. Тут розпочинається найцікавіше. Якщо ми зафіксуємо R, так? Якщо ми зафіксуємо R і будемо змінювати кут фі, наприклад, від 0 до 2 пі. Так? Що відбудеться з точкою Z? Вона зробить коло навколо початку координат. Всі зрозуміли? Якщо R зафіксували, а фі у вас змінюється від 0 до 15, то ви просто робите коло. У вас, значить, Z робить один оберт навколо точки 0. Правильно? Z робить один оберт навколо точки 0. Якщо Z робить один оберт навколо точки 0, то тоді Z степені N буде скільки обертів робити? N обертів. Чому? Тому що вона обертається в N разів швидше. Правильно? Значить, тоді Z степені N робить N обертів навколо початку координат, навколо точки 0. Це зрозуміло? Зрозуміло. Тепер, якщо радіус у вас достатньо великий, то що тоді?
Тоді модуль оцієї частини B від Z, то тоді модуль оцього додатку, він значно менший, позначається ось таким подвійним знаком нерівності, від що? Від модуля Z степені R. Правильно? Якщо R достатньо великий, то модуль B від Z набагато менший за модуль Z степені R. Да? І що тоді відбувається? Що тоді відбувається? Тоді оцей доданок порівняно із Z від R відносить дуже маленьке коливання. Да? І що тоді? Якщо R прямує до нескінченності, тоді, що тоді? Тоді P від Z, коли Z робить один оберт навколо точки O, то P від Z буде робити стільки ж обертів, скільки Z в степені N. Правильно? Також буде робити N обертів навколо точки O. Тоді P від Z буде робити також N обертів навколо точки O. Значить, оця частина називається принципом дами з собачкою. Звучить яким чином? Якщо дама гуляє з собачкою на повідку навколо будинку, то собачка робить стільки обертів навколо будинку, скільки і дама. Незалежно від того, як собачка крутиться навколо дами. Зрозуміло? Ваша дама – це Z в степені N, а ваша собачка – B від Z. Да? От B від Z входить навколо Z в степені N як завгодно. Але P від Z – траєкторія навколо дому буде така ж сама, як і в Z від N. Це зрозуміло? Тобто картинка виглядає насправді ось приблизно таким чином. Аж у вас якось ось таким чином. Да? Ось вона починає ходити там. Тобто ходить, собачка навколо неї там якось бігає, але обертів вона робить скільки треба. Так? Чудово. Тепер наступний випадок який? Якщо R прямує до нуля, якщо радіус дуже-дуже маленький, а точка А нульове у нас яка? Відмінна від нуля. Ось у нас точка А нульове. Так? То тоді що у вас виходить? P від Z прямує куди? До точки А нульове. Правильно? P від Z тоді прямує до точки А нульове. Якщо радіус достатньо маленький, то траєкторія буде якою? Вона буде якщо Z робить один оберт навколо точки О, то траєкторія буде замкненою лінією. Ось якою знову ж таки вона буде якоюсь такою замкненою лінією. Але той початок координат вона огибати не буде. Правильно? І в цьому випадку, якщо Z робить один оберт навколо точки О, то P від Z буде робити 0 обертів навколо точки О. Оце у вас траєкторія P від Z. Коли R прямує до нескінченності, тобто коли R достатньо великий, а це у вас траєкторія P від Z, коли R прямує до нуля. Да? Це зрозуміло? Зрозуміло. Так. Тепер розглянемо
функцію n від r. Кількість обертів p від z навколо точки O. Значить, тепер розглянемо функцію n від r. Кількість обертів точки P від Z навколо точки O. Ну, мається на увазі, якщо Z робить один оберт навколо точки O. Якщо Z робить один оберт навколо точки O. Значить, вочевидь, N від R не можна визначити, якщо P від Z дорівнює нулю. Тобто, якщо врешті-решт P від Z проходить через 0. Правильно? N від R не можна визначити, тобто не можна визначити, скільки разів вона проходить, точніше, обходить початок координат, якщо вона проходить через нього. Правильно? Вона проходить через нього, коли P від Z в якийсь момент дорівнює нулю. Правильно? Але P від Z за нашим припущенням, ми що говорили, що наш член, якщо P від Z дорівнює нулю, то це означає, що P від Z має корінь. Да, але P від Z кореня немає. Значить, і через початок координат вона ніколи не проходить. А це означає, що N від R визначено для всіх точок. Правильно? N від R визначено для всіх точок, ну, можливо, крім R дорівнює нулю. Але R дорівнює нулю, ми з'ясували, Z дорівнює нулю не є корінем одночлена P від Z, так? Значить, воно має місце для всіх точок. Це перше. Друге, воно від нього неперервно залежить. Тобто це N від R неперервно залежить від R. N від R неперервно залежить від R. Зрозуміло, да? Тобто, якщо ми будемо трошки змінювати R велике, то N від R буде. Але, значить, N від R неперервно залежить N від R. Неперервно від R. З одного боку, з іншого боку, n від r може набувати лише цілих значень. Правильно? З іншого боку, n від r може набувати лише цілих значень. Тому що лише ціла кількість обертів може відбутися. А від'ємні може? Ну, якщо ви берете там в протилежному напрямку якось. Ну, додатній напрямок – це протигодинникової стрілки, від'ємний. Тому можна вирішити. А тоді звідси що випливає? Що n від r є величиною якою стало. Правильно? Якщо вона неперервно залежить від r, не буває лише дискретних значень, то вона змінюватись не може. Тобто це величина стала. Правильно? Але що ми з'ясували? Спершу, що границя n від r, коли r прямує до нескінченності, дорівнює n, а границя n від r, коли r прямує до нуля, дорівнює чому? Нулю. І прийшли до чого? До суперечності. Прийшли до суперечності. Значить, наше припущення про те, що многочлен P від Z не має комплексних коренів, є яким? Вірним. А вірне протилежне до нього. А саме, що він має принаймні один корінь. Так, далі.